Ну, давайте ще послухаємо одного представника парламенту, Сергій Гривко, народний депутат від фракції «Слуги народу», зараз теж з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго вечора. Доброго вечора. Тож, Сергій мусить це знати, він сидить поруч з Галиною. Так, ну от тим більше. Да, Сергію, будь ласка, розкажіть, от бачите, Наталя каже, що ініціатива, в принципі, вчасна, але треба багато чого переглянути і ще допрацювати. Наскільки це довгострокова перспектива? Чи все ж таки там все зрозуміло, лишень там кілька засідань і можна буде вже голосувати цей законопроект? Насправді цей законопроект дуже необхідний та, скажімо так, революційний, тому що тут він несе дві основні ідеї. Перше, це зробити прожитковий мінімум 40% від середньої місячної заробітної плати попереднього року. Тобто, якщо в нас там, наприклад, 10 440 гривень була попередня заробітна плата в минулому році, то це буде десь 4 000 гривень прожитковий мінімум. І відповідно підвищиться пенсійне забезпечення у людей, у яких є пенсія єдиним джерелом для існування. Це приведення прожиткового мінімуму до Конституції України статті 46 безпосередньо. Друга ідея – це відв'язати прожитковий мінімум від прив'язки до заробітних плат, до штрафних санкцій, до пені. І відповідно, якщо ми можемо порівняти вчителя, там 4 прожиткових мінімум коефіцієнт, то у судді Верховного суду це 75. І якщо збільшуючи вчителям, грубо кажучи, на 500 гривень заробітну плату, то у судді Верховного суду це збільшення буде близько 10 000 гривень. І це, ну, скажімо так, тому не можемо оперативно робити підвищення заробітних плат, там, пенсій, тому що збільшується, в принципі, все. І це основний посил цього законопроекту, який дасть можливість правильно і розподіляти бюджет, дотримуючись певного балансу і забезпечити розвиток нашої країни. Пане Володимире, от знаєте,